Зараз діють три спеціальні інформаційно-туристичні інтернет-ресурси, які профільно показують можливості туристичного Закарпаття. Майже 1 мільйон гривень туристичного збору за останні 8 місяців перераховано до бюджету. За словами начальника управління туризму та курортів облдержадміністрації Дениса Мана, це суттєво більша сума за ту, яку витрачено на туризм. З однієї сторони, це добре, але з іншої, варто було б і збільшити фінансування галузі для розвитку інфраструктури. Із 796 тисяч гривень, які були виділені управлінню для розвитку туризму, надійшло усього 295 тисяч гривень. Закарпатська область, як прикордонна розміщена територія, географічний регіон України із такими зручними можливостями, я думаю, сьогодні має весь потенціал для того, аби визначити туризм як основною економіко-утворюючою ланкою на сьогоднішній день нашого господарства. Я думаю, що ми через певний час на основі цієї програми зможемо показати суттєві зрушення, суттєві покращення. Сьогодні, знову ж таки, можна називати там цифри на рівні туристичного збору чи цифри на рівні відвідування туристів, але я гадаю, що окрім відновлення доріг, ще важливо показувати, що в нас в області все спокійно. Якщо ви помітили, то я думаю, що це, ну, знову ж таки, само по собі логічно, події 11 липня на території Закарпаття достатньо суттєво вплинули на стан туристичної галузі. Друга проблема, яка нас зачепила, стосувалася так званого спалаху поліоміеліту. У нас на сьогоднішній день все в області спокійно, у нас є всі можливості для розвитку туризму, і ми маємо показати це в інформаційному просторі. Згідно останнього моніторингу, на Закарпатті офіційно зареєстровано 392 об'єкти санаторно-курортних, туристично-рекреаційних та готельних закладів, в яких одночасно можна розмістити 22 тисячі осіб. За літо найзахіднішу область України, за неофіційною статистикою, відвідало не менше 400 тисяч туристів. Однак основна ставка все-таки й надалі робиться на розвитку сільського туризму. У спілці сприяння сільського туризму на власному досвіді можуть показати, що можна розвивати успішний бізнес і при цьому, знову ж таки, працювати на розвиток туристичної галузі і підтримувати тим самим розвиток нашого закарпатського села. Кожного року ми випускаємо сільський туризм Закарпаття каталог. Тут є представлені всі станом на сьогоднішній день активні власники сільських садиб, які себе позиціонують, рекламують. І думаю, що вже збираємо паралельну інформацію. Думаю, що інформація в цьому каталозі трошки оновиться. Станом на сьогоднішній день, за нашою інформацією, функціонує трошки більше 400 сільських садиб. Це власники території, яка здається як засіб розміщення, і друга послуга обов'язково – це засіб харчування, чи точніше послуга із харчування. Власне, оці дві послуги ще супроводжуються додатковими супутніми – це екскурсійною діяльністю, послугами із, знову ж таки, навіть ведення сільського господарства. Відбудеться цього року і традиційна міжнародна виставка-ярмарок «Тур Євроцентр Закарпаття-2015». Її проведуть 26-27 вересня в Ужгороді. Це є іміджевий захід і є важливим для розвитку туристичної інфраструктури.